У рейтингу комфортності міст Львів займає 18 з 24 міст. Так, займає 18 місце. Сергій Смірнов, координатор ініціативи медіахабу «Твоє місто. Безпечні дороги». Питання до вас. Чому ми займаємо 18 місце з 24 міст, які брали участь у дослідженні міст України? І 25% опитаних вважають, що проблеми транспортної інфраструктури у місті під знаком «жахливо». Чому так? Це точно не через мене. Безперечно. Я просто питаю вашу думку, чому так? Що стосується конкретного дослідження, я його зараз не готовий прокоментувати, бо їх є кілька. Для того, щоб зрозуміти, яке саме і хто його проводив, ви маєте на увазі, треба його відновити в пам'яті і подивитися на всі параметри. Бо їх, правда, проводять кілька по багато інституцій. Але тим не менше, те, що стосується... Добре, я освіжу вашу пам'ять. Останнє соціодослідження групи «Рейтинг», так, буквально проводилося 10 днів з 1 по 14 жовтня. І там також другою проблемою говорять про проблеми закоркованості, проблеми відсутності інфраструктури, стан транспорту жахливий, як і пересування по місту теж жахливе. Тобто там був такий варіант відповіді навіть. Що стосується транспорту, тут якраз заперечень немає. Я просто не знаю, чому... Питання ставили сукупно. Місто... Транспорт як частина транспортної інфраструктури, закоркованість, тому ж питання. Дивіться, якщо говорити глобально, насправді, мені здається, що велика проблема полягає в тому, що місто, ми зараз говоримо про владу, причому про будь-яку владу, депутатів міської ради, виконавчі органи, поліцію, от все, що можна назвати словом влада, інколи бракує розуміння того, що добре життя – це як компроміс для всіх. Тобто потрібно дбати. От в той момент, коли почнуть шукати будь-яку категорію за будь-якою ознакою винних людей, то починаються проблеми. Ну, наприклад, там у Львові дуже часто винними призначають за транспортні проблеми там водіїв приватного транспорту. Значить, в логіці того, хто сповідує таку ідею, треба зробити гірше для водіїв приватного транспорту, і це нібито покращить роботу громадського транспорту. Насправді ні, стане ще гірше всім. А взагалі реально подбати про усіх учасників дорожнього руху? І про пішоходів, і про тих, хто користується громадським транспортом? Насправді так. І про тих, хто користується приватним? Я вам скажу... Є така стратегія? Так, я вам скажу, от, власне, з нашого досвіду, коли ми робили оцю кампанію «Безпечні дороги», ми перед тим сиділи, аналізували, що робиться. Основним гаслом, слоганом і взагалі концептом цієї кампанії було вибрано, що правила і повага рятують життя. От якщо люди дотримуються правил і мають повагу один до одного, це допомагає в безпеці. Бо насправді те, що зараз ви говорите, і та тема, яка піднімалася в першій частині програми, це все є питання безпеки. Безпеки дівчинки, яка постраждала, безпеки тварин, яких використовують в центрі, безпеки людей, які є поруч. І коли всі будуть намагатися виконувати ці правила, відповідно, стане легше. Я не зовсім погоджуюся з тим, що говорив Маркіян Лопачак, про те, що не треба людям пояснювати очевидні речі, потрібно. Це є просвітництво. Так само, як дітям треба, нагадувати про те, що треба мити руки, чистити зуби, так само треба нагадувати всі основи безпеки на дорогах. Наприклад, і воно має дуже конкретний вияв. От вже говорилося про звуження полі. Абсолютно з вами погоджуюсь, але скільки б ти не нагадував про те, що будь пильним, уважним і адекватним на дорозі і пішоходом, і водієм, але якщо в нас не створена інфраструктура під це, як би ти не старався, не вийде. Саме цікаве, що інфраструктура буде розвиватися, коли саме про це будуть думати. От я вам кажу, ми коли провели цю кампанію, за півроку заміряли результати до того і після того, на 70% зменшилася кількість ДТП за участю пішоходів, з вини пішоходів. Всього-навсього їм нагадали, що коли ви переходите через вулицю, вас можуть збити. Люди почали ходити обережніше. Дуже багато працювали разом з поліцією по школах міста. Є шкільні офіцери, прекрасні насправді люди. За півроку кількість ДТП за участі дітей зменшилася на 50%. Розуміння того, навіщо ми це робимо, буде дуже допомагати. От я вернуся все-таки до звуження поліс.
Я розумію логіку, яка йде, але секунду, це є важливо. Бо коли, наприклад, вулиця Куліша, яку зроблено дуже вузенькою, от я коли їду там на машині, я собі постійно уявляю, буде ззаду їхати швидка, от як я її пропущу. Я розумію, що швидка буде стояти, а комусь буде погано. Але для цього ти включаєш собі правила, правила дорожнього руху, норми, тут розкажуть кращі, є кращі спеціалісти за мене, і розуміння поваги до інших допоможе принаймні врахувати можливості об'їзду якимось чином з швидкої для того, щоб вона швидко добралася, а водій мав можливість уступити дорогу.